О 10-й ранку в обласній дитячій поліклініці довжелезні черги. Але до якого лікаря ці люди з маленькими дітьми намагаються потрапити, зрозуміти не так просто, бо в одному кабінеті приймають щонайменше троє спеціалістів. В кожному кабінеті 2-3 спеціаліста, а якщо ще врахувати, що ще двоє батьків і ще є бабусі, дідусі, можете представити, в яких умовах ми працюємо. На 19 лікарів в обласній дитячій поліклініці всього 7 кабінетів. У деяких пацієнтів від таких умов здають нерви. Умови ужасні, я вам скажу. Я славути. У нас нема такого, що в одному кабінеті приймає по 3 лікарі. Я сижу з дитиною, 6-1 ранку ми виїхали славути, 10-1 я сижу. За стандартами, ендокринолог, до прикладу, повинен мати окремо облаштований кабінет, щоб нормально оглянути дитину. Ці медики не з власної вини стандарти змушені порушувати. Дитина приходить до нас вперше на огляд, ми повинні її і роздіти, для того, щоб оцінити її ще статевий розвиток. Нам, як ендокринологам, потрібно і вислухати сердечко, і пощупати щитовидну залозу. Загальна площа усього приміщення поліклініки – 240 квадратів, а це в 15 разів менше від норми. За минулий рік тут прийняли 47 тисяч пацієнтів, половина із сільської місцевості. У це одноповерхове приміщення, яке більше схоже на підсобку, поліклініка переїхала ще у 1985 році і так і залишилася тут. А це вже стаціонар, гордість обласної лікарні, нефрологічне відділення. Його нещодавно відремонтували, тут просторо, в одній палаті 7 пацієнтів. В офтальмологічному відділенні тісніше, по 8 дітей у палаті. Якщо з батьками, то удвічі більше. На одну дитину припадає 3 метри квадратних при нормативі 6,5 квадратних метрів. Абсолютно не вистачає місця старими лінолеумами в 3 слої з ліжками панцирного типу. Обласна дитяча лікарня раніше була багатопрофільною. Спеціалізовану медичну допомогу надавали дітям з усієї Хмельниччини в одному закладі. В лікарні розгорнуто 240 ліжок по 11 профілях в 7 відділеннях. У нас немає відділень хірургічного профілю, крім офтальмологічного відділення, і немає відділень неонатального профілю. Ці відділення повинні бути в структурі обласної дитячої лікарні. Головний лікар каже, це станеться тоді, коли Хмельниччина нарешті отримає абсолютно новий багатопрофільний дитячий лікувально-діагностичний заклад. У його необхідності уже переконалися всі, впевнена Віра Іванівна. І показує проект сучасної обласної дитячої лікарні. Його розробили кілька років тому. Побудувати новий медзаклад планували на цьому місці. Ділянку уже розчистили від дерев і почали підготовчі роботи, але у 2013 році усе знову зупинилося. Була розроблена проектно-кошторисна документація лікувально-діагностичного корпусу, була проведена експертиза, уже навіть були виділені деякі кошти для оздоблення будівельного майданчика. Але сталося так, що все припинилося. І вже на протязі 3 років жодної копійки на будівництво не виділяється. У 2017 році депутати знову заговорили про будівництво лікарні. Відповідну петицію на сайті обласної ради зареєстрували кілька обранців. Але подоляни за кілька тижнів зібрали понад 1000 підписів під цим зверненням. На минулому тижні петицію розглянула профільна комісія, говорили довго і багато, і врешті домовилися, що обласну дитячу лікарню таки треба будувати. Щоправда, коли, за чиї кошти і хто це робитиме, невідомо досі. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.